вітаю глядачів телеканалу ЮАСУМИ. Тема дня повернулася, і ми одразу зі спецпроєктом. Сьогодні обговоримо результати позачергових парламентських виборів 2019. Власне, які попередні результати, про що вони свідчать, як голосували українці, та яка ж політична картина чекає на Україну на найближчі 5 років. І сьогодні у мене у студії вже звичний для наших глядачів склад експертів. Це Андріана Костенко, кандидатка політичних наук, доцент СумДУ, Юрій Ломака, юрист, та Олексій Захарченко, голова Сумського міського відділення Комітету виборців України. Вітаю вас у цій студії. Отже, пропоную одразу перейти до обговорення. За даними ЦВК, явка процент виборців у Сумській області становила 52%. Власне, загальноукраїнський показник – це 50%. Отже, Андріано, ваші оцінки, чому така явка виборців, про що це свідчить? Ну, в принципі, соціологи ще до під час виборчої кампанії засвідчували про досить низьку явку на цих виборах, і фактично результати це і показали. Передусім, якщо говорити про причини такої низької явки, це, звичайно, і літо, адже більшість виборців – це або відпустки, або десь поїхали відпочивати, або, можливо, хтось городами займається. Якщо Сумська область, ми ж розуміємо, так, у нас специфічні виборці – це люди, які живуть в сільській місцевості, значна частина виборців живуть в сільській місцевості, і для них це актуально, тобто на дачі і так далі. Ось. І потрібно не забувати, що ось в цей гарячий період також активна і вступна кампанія, коли подаються документи, велика кількість абітурієнтів їде в інші міста вступати. Тобто, якщо ми говоримо, це вони їдуть з батьками і так далі, це теж значним чином впливає на виборчу кампанію. Ну і традиційно, якщо порівнювати явку на парламентських виборах і на президентських, то на президентських завжди явка вища, ніж на парламентських. І, звичайно, останній ще такий чинник, який вплинув, як на мою думку, на явку, це досить така передбачуваність результатів. І соціологи свідчили про те, що досить великий відсоток набере партія «Слуга народу», і та частина електорату, яка була за інші політичні партії, розуміли, що ці партії жодним чином не прийдуть, вони просто не пішли на вибори. Або ті, хто були впевнені, що їх політична партія набере достатньо, вони теж просто... Тобто не було таких гострої боротьби, да, і інтриги. Не було інтриги, і, власне, це не стимулювало виборців йти на дільниці. Пане Олексію, пане Юрію, маєте що додати? Власне, все сказано. Добре. Тоді я хотіла поговорити, власне, про те, як відбулися парламентські вибори на Сумщині. Чи були порушення? Будь ласка, слухаємо коментарі представників громадянської мережі «Опора» та поліції. Чи виявили порушення? Якщо так, то які? Слухаємо. Щодо основних порушень, які були зафіксовані спостерігачами «Опори», найпопулярніше – це таке проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. Тобто на деяких дільницях не вистачало або недостатньо мінімальної кількості кабінок, або урн, скриньок для голосування. Відповідно, там на середніх мало бути мінімум 4, а їх було 3 або менше. Також в сільських дільницях, зокрема, було зафіксовано спроби видачі бюлетенів безпаспортно, що, звичайно, є порушенням закону. Там, де були наші спостерігачі, ми робили попередження, зауваження членам комісії, і, в принципі, це порушення припинялося. Також були декілька випадків присутності сторонніх осіб, тобто ті, хто не може, в принципі, знаходитися на дільниці під час голосування. І що таке більш серйозне, це випадки дочасного заповнення протоколів членам комісії ще під час того, коли відбувалось голосування. Тобто це таке процедурне порушення, там, де вони заповнювали без якихось чисел і без підписів, тобто це було процедурним порушенням. Але були і один випадок, зафіксований нашим спостерігачем в 11-й школі, зокрема в Сумах по 157-му округу, вже із підписом, здається, там секретаря. Відповідно, ми за всіма фактами зверталися до поліції. Завчора було виявлено представниками «Опори», спостерігачами, 4 факти
передчасного заповнення виборчої документації, зокрема протоколів про підрахунок голосів, тобто з підписами голів, з підписами секретарів, де лишалося заповнити відповідні цифри, результати голосування і вписати дані. Такі дії, ми про це наголошували на попередніх брифінгах, про це звертались до громадськості, попереджали про це, що ці дії охоплюються диспозицією статті 158 частиною 3 Кримінального кодексу України. Там написано дословно, заповнення виборчого протоколу підрахунку голосів до фактичного його проведення. Це злочин є тяжким, він передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років. І з позбавленням права, аби мати певні посади. 4 таких факти. Це в місті Суми, це в Сумському районі, це Шосинський район СМТ Воронеж і в Путильському районі. Власне, такі порушення маємо. Я би ще хотіла поговорити про факти підкупу виборців. Ми з вами говорили і з вами, пане Олексію, і з вами, пані Андріано, на президентських виборах про, власне, про повідомлення підкуп виборців. Зараз таких повідомлень було менше. Власне, з чим це пов'язано, на вашу думку? Чи це свідчення того, що стратегія не працює і її не використовують, чи просто повідомлень стало менше? Пані Андріано, ваша думка? Ну, важко сказати, так, але, як на мене, парламентські ці вибори, вони вже меншою мірою показували, коли влада застосовує адмінресурс. Все-таки після президентських виборів змінилася влада центральна. На місцях, як правило, підкуп виборів, виборців, верніше, да, підкуп виборців організовується місцевою владою під керівництвом центральної влади. Ну, завжди таким чином, тобто має бути адміністративна вертикаль. І тут цієї адміністративної вертикалі, як на мене, не було просто-напросто, і тому менше таких випадків. Це не значить, я не думаю, що в цілому не було таких спроб. Але от централізовано, організовано, мабуть, було менше можливостей проводити ось такі певні технології. Пане Олексію, ваша думка стосовно цього? Ну, в даному випадку просто, щоб застосовували інші технології, не ті, які були на президентських. Тобто прямого підкупу, в принципі, у нас в регіоні не застосовувалось. В той же час активно застосовувався непрямий підкуп виборців. Це організація концертів безкоштовних, фестивалі борщу і так далі. Тобто ці всі речі є непрямим підкупом виборців, оскільки ці всі концерти і інші заходи не оплачувалися з виборчого фонду, але є формою передвиборчої агітації. Оце якраз застосовувалося у нас на цих виборах дуже активно. Пане Юрію, з юридичної точки зору, взагалі підкуп виборців, наскільки це просто довести або складно довести? Чи є такі факти саме в Сумській області? Сам факт довести підкуп виборця, ну, вкрай важко, це зрозуміло. Застосовувати його на рівні партії, я думаю, це безглуздо. От. А от саме на рівні мажоритарного кандидату, в принципі, якби логіка є, але я думаю, що не було під час саме парламентських виборчої кампанії через те, що так чи інакше кандидати, які входили там до першої трійки, вони зрозуміло робили соціологію свою власну на тому окрузі, де вони обиралися, і бачили той відрив, який є від «Слуги народу». І застосовувати підкуп виборця, або це треба робити вже масштабно, а для цього треба мати ресурс. От, я думаю, що проблема, якби, де знайти ресурс, як цей ресурс застосувати, як роздавати, при тому, що на сьогоднішній день навіть не будеш роздавати, конкуренти заявлять про те, що відбувається підкуп виборця. Але мене, знаєте, більше тривожить там не підкуп виборців, от, і прямий чи не прямий, а більше тривожить у ці кримінальні провадження, там, де підписані вже протоколи. Протоколи підписані, як було сказано поліції, членами дільничної виборчої комісії, головою та секретарем. Сама дільнична виборча комісія законодавством визначена, вона формується із представників фактично від політичних сил і від кандидатів. Тобто це різні. І виходить, що всі різні члени дільничної виборчої комісії, вони погодилися підписати, ще не порахувавши, який був в них мотив, або щоб скоріше й додому розійтися, або ж саме підкуп відбувався не виборця, а підкуп відбувався саме членів дільничної виборчої комісії. Якби зрозуміло, що краще їх підкупити, тому що їх менше, і менше людей буде знати про це, чим підкупляти ходити виборця. А чим люди,
керуються саме члени дільничної виборчої комісії. Для мене взагалі не зрозуміло, якби це доводиться дуже легко, і потім розповідати про те, що їм було вкрай важко, вони вирішили спочатку заповнити. Якби для кваліфікації це значення не буде, а злочин є тяжким. І отримати позбавлення волі за те, що підписав цей протокол, от це для мене взагалі не зрозуміло. І це, в принципі, доводиться дуже легко. Якщо доводити там підкуп виборця, для чого треба проводити там негласні слідчо-розшукові дії, для цього треба отримувати дозвіл суду. А в даному випадку протокол є, підписи стоять, результати волевиявлення ще немає, тобто підрахунок ніхто нічого не провів. Ну, логіки взагалі мені не зрозуміла, логіка людей, які йдуть на такий вчинок. Андріана, будь ласка. Я думаю, що все-таки тут можна зробити таку поправочку стосовно недосвідченості самих членів виборчої комісії. А все-таки в тих умовах, в яких відбувалася підготовка до виборів, а це дуже короткий термін, як швидко набирали, формували виборчі комісії. Також є заяви ЦВК про те, що до останнього дня відбувалася ротація навіть голів виборчих комісій. Тут, швидше за все, я сумніваюся, що це була спланована якась там фальсифікація, спроба фальсифікації, однозначно це порушення закону, але швидше за все це от недосвідченість, низький рівень, знаєте, правової освіченості самих членів. Ну, по суті, виявлено аж 4 або лише 4 випадки, тобто ну, важко оцінювати, але все ж таки 4 випадки – це не так багато. Далі я все ж таки б хотіла прийти до обговорення результатів голосування за партії, загальноукраїнських результатів. Це попередні результати від Національного екзитполу. Маємо інформацію. Будь ласка, давайте ознайомимося з нею. За даними Національного екзитполу, з 22 партій до парламенту проходять 5. Найбільшу підтримку отримала партія «Слуга народу». За неї проголосували 44,2% українців. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» – 11,4%. На третьому – «Європейська солідарність» – 8,8%. На четвертому – «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,4%. На п'ятому – «Голос» – 6,5%. Подолали 2% бар'єр і будуть фінансуватися з державного бюджету ще 6 партій. Це «Сила і честь» – 4,3%, «Опозиційний блок» – 3,3%, «Партія Шарія» – 3,1%, «Радикальна партія Олега Ляшка» – 2,8%, «Українська стратегія Гройсмана» – 2,2% та «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 2,1%. Отже, ми попередньо маємо 5 лідерів. Я би попросила вас зараз коротко охарактеризувати результати, ваші оцінки, про що ж це свідчить. А далі ми вже в ході програми більш детально будемо обговорювати саме загальноукраїнські тенденції. Будь ласка, Андріано. Ну, мені здається, на цих виборах, як і на попередніх, було все вперше. Да? Вперше ми отримали досить високий рівень підтримки пропрезидентської політичної сили, яка сьогодні вперше в історії України може сформувати таку одноосібну більшість. Так? Це і переваги, і недоліки, тому що перевага, оскільки фактично програма, з якою йшла політична партія, президент, з якою йде, ну, фактично все в їх руках, і вони повною мірою повинні зараз взяти на себе політичну відповідальність і все зробити для того, щоб реалізувати ті обіцянки, які були викладені в програмі як президента, так і політичної партії «Слуга народу». Їм вже ніхто заважати не може. Але, звичайно, тут є і певні загрози, тому що для демократії дуже важливо, щоб була опозиція, і щоб ця опозиція мала значну силу, да, значну перевагу, певне слово, так, в парламенті. Адже без опозиції будь-яка влада може перетворитися з демократичної в авторитарну, тоталітарну країну. Так? Я не думаю, що нам дуже хочеться цього. І, власне, тут в мене питання, хто буде цією опозицією? Чи це буде політична, ну, верніше, опозиційна платформа «За життя», яка займає другу позицію в по рейтингу, так? Чи хто ще?
Хотілося, щоб це все-таки були такі більш демократичні, патріотично налаштовані політичні партії, але в мене дуже великі сумніви, що, наприклад, «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос» об'єднаються в коаліцію. Це було б дуже цікаво, якби вони об'єдналися в коаліцію і стали опозицією, демократичною опозицією, не з метою, щоб заважати президенту і його політичній партії втілювати обіцянки, а для того, щоб контролювати. Власне, про майбутнє коаліції і можливі конфігурації будемо говорити дещо згодом. Пане Юрію, ваші оцінки? Чому ж такі результати, як ви їх оцінюєте? Люди шукають собі кращого життя. От вони вирішили, що емоційно, президент, значить, зміг їх переконати про те, що буде краще життя, коли буде ця політична сила повністю при владі. Тобто емоційний вибір? Зрозуміло, що будь-які вибори, вони все одно емоційні. Люди в нас на сьогоднішній день не звикли обирати через розум. Це, в принципі, не проблема людей, це проблема саме політиків. Через те, що на протязі всіх років незалежності, на моє переконання, політики не змогли сформувати порядок денний у виборця, яким чином виборцю необхідно виходити, з яких критеріїв, коли обирається якась політична партія чи якийсь політичний діяч. Нема критеріїв. Тобто люди виходять з того, що їм так буде краще. Зараз питати, по яким ви критеріям обирали, я думаю, що виборці не назвуть цих таких, знаєте, розумових критеріїв. Що цей там досвідчений, пропонує гарну програму. Ми бачимо, що він зможе її запровадити. У нього є досвід в житті суттєвий, який дійсно ми за рахунок цього досвіду програми обираємо. Тобто вибір більш емоційний, не більш, а повністю емоційний, я думаю. Насправді. От якщо ми не розуміємо вибору, це не значить, що він є емоційним і раціональним. Давайте подивимося краще на життя інше. Собі шукають. Я все-таки, коли соціологія проводила в Сумській області, в нас закладалися питання, от чим ви керуєтеся при виборі. І обґрунтування було наступне. Якщо вже президент ми обрали, то ми сьогодні це обґрунтування. Зрозуміли. Тобто це значить, що є це обґрунтування. Ми обрали президента, ми передаємо вже тоді відповідальність на нього. І це раціональне досить пояснення, чому я голосую. Це не емоційне пояснення. Тобто я не підтримую «Слугу народу», тому що там, мовно кажучи, мені подобається там щось. Да? Але є оце обґрунтування, і навіть, я б сказала, воно досить раціональне. Тепер хай розхльобується. Дуже часто на фокус-групах говорять. Попередні результати виборів. Ми зараз парламентські обговорюємо. Ні, я про президентські попередні. Коли Порошенко став президентом, в результаті його політсила, вона не набрала таких відсотків. Хоча формально теж. От є президент, бери, далі свою політсилу повністю заводь і отримуй всю повноту влади. Такого не відбувалось. В принципі, я не скажу, що мені там подобаються результати, і не подобаються. Поживемо, побачимо. Але те, що люди, результат такий, що люди намагаються знайти, де краще жити. За якої політичної сили їм буде краще жити. Їм пообіцяли, що буде краще. Пане Олексію, ваша думка. Так, одразу щодо попередніх виборів. Тоді про підтримку президента заявляв не тільки блок Петра Порошенка, а й Народний фронт. І якраз вони разом приблизно і взяли тоді половину парламенту. Що стосується цих виборів, результати показують, що люди дуже хочуть змін, очевидно. Старі політичні сили їм цих змін запропонувати не змогли, чи донести не змогли, пояснити, що вони можуть зробити. Виборці показали, що вони настільки хочуть змін, що готові ризикнути заради цього всім. Тобто зараз влада в Україні повністю віддана одній політичній силі, якої не існує, що цікаво. Тобто сам голова партії говорить, що ми спочатку проводимо вибори, а потім будемо будувати партію. Тобто люди віддали всю повноту влади, і президент, і більшість Верховної Ради, політичні сили, якої ще немає, і яка ще невідомо, що буде робити, оскільки ми не бачили їх в дії. Тобто, це показує, що щось, мабуть, не так в датському королівстві, що дуже хотілося людям змін. Притому іноді є абсолютно нелогічним, я не знаю, може якось вони можуть пояснити виборці ці свої дії, але коли люди десь в окрузі жалуються, що вони свого депутата ніколи не бачили, що вони, як тільки вибрали його депутатом, він поїхав і майже тут не з'являвся в окрузі,
І в той же час вони голосують там, припустимо, за людину, яка взагалі в цьому окрузі ніколи не жила, який живе, який народився в іншій області, живе в Києві, він приїхав сюди на виборах побув. Але представляю, і вони його вибирають. Ну, тобто ви реально уявляєте, що він буде, він переселиться до вас в округ, буде жити і буде захищати ваші інтереси? Ну, от оце мені взагалі не зрозуміло. Ну, знову ж таки, фокус-групи тут показували, що людям не важливо, де живе кандидат. Вони кажуть, що дуже часто може так бути, що кандидат місцевий, він стає депутатом і потім купує квартири в Києві або там поселяється в Києві, він тут і не з'являється. Тобто важливо не місце проживання кандидата, для них важливе, власне, оця певний рівень відповідальності кандидата. Якщо вони покладуть, ну, це я трактую і, можна сказати, переказую ті фокус-групи, які проводилися. Якби були приклади, що київський кандидат перемагає і потім постійно їздить на округ, бо я таких випадків не знаю. Ну, ми зараз хочемо, як то кажуть, нав'язати свою точку зору, як людина, яка проводить соціологію, готова слухати людей і десь робити висновки, чому, і уявляти собі, намагатися зрозуміти, чому люди роблять той чи інший вибір. Для мене, як науковця, це набагато важливіше. Не своє трактування нав'язати, да, а почути і зрозуміти, для того, щоб потім прогнозувати, наприклад. Да. І, власне, в цій ситуації для виборця не важливо місце проживання кандидата, йому важливо позиціонування його в плані політичної відповідальності. Навіть кандидата, якого вони не знають, вони сподіваються, що політична сила буде нести відповідальність. І, власне, те, що відбулося зміни влади на президентських виборах, це от якраз ця політична відповідальність політичної сили, яка мала більшість в парламенті в певний період часу, яка мала більшість на місцях, так, але вони не справилися з тими очікуваннями високими і не донесли цей результат, не виправдали очікувань, справді. Якщо ми вже почали плавно говорити про результати на місцях, я пропоную глядачам ознайомитися з тим, яких кандидатів підтримали люди у 6 округах Сумської області. Власне, це дані з сайту ЦВК на 14-ту годину. Зараз процентне співвідношення дещо змінилося, але все ж розподілення сил залишилося таким самим. Отже, як голосували, за яких кандидатів у народні депутати у Сумській області? Дивимося інформацію. За даними ЦВК, в Сумській області лідером є партія «Слуга народу». Вона набрала найбільшу підтримку серед всіх округів. Так, на виборчому окрузі номер 157 5-відсотковий бар'єр подолали. «Слуга народу» – 50,63%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 9,57%. Опозиційна платформа «За життя» – 8,69%. Європейська солідарність – 8,01%. «Сила і честь» – 5,48%. На окрузі номер 158 – «Слуга народу» – 51,54%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 11,88%. Опозиційна платформа «За життя» – 10,04%. Радикальна партія Олега Ляшка – 5,99%. Європейська солідарність – 5,09%. На окрузі номер 159 «Слуга народу» – 47,26%. Опозиційна платформа «За життя» – 22,92%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,29%. На окрузі номер 160 «Слуга народу» – 51,99%. Опозиційна платформа «За життя» – 15,11%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,27%. «Сила і честь» – 5,51%. На окрузі номер 161 «Слуга народу» – 50,1%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 15,17%. Радикальна партія Олега Ляшка – 8,58%. Опозиційна платформа «За життя» – 5,97%. На окрузі номер 162 «Слуга народу» – 52,72%. Опозиційна платформа «За життя» – 13,81%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,72%. Радикальна партія Олега Ляшка – 6,71%.
Отже, зараз це були результати голосування за партії. Саме за партії, я наголошую, у Сумській області. У мене одразу запитання. Отже, ми бачимо, загальноукраїнська картинка співпадає. Перший кандидат, верніше, перша партія – це партія «Слуга народу». А все ж таки, стосовно других, третіх місць, тут є, відрізняється Сумська область. Наприклад, опозиційна платформа «За життя», вона по Україні стала другою, попередньо стала другою. В Сумській області друге місце вона займає тільки в двох округах – це 159 та 160. Натомість «Батьківщина» по решті округів вона займає друге місце, а в загальноукраїнському рейтингу, скажімо так, вона четверта. Чим пояснити це? Це специфіка саме округів, саме Сумської області, будь ласка, ваші оцінки, Андріано. Ну так, справді, це специфіка і округів, і самої роботи партійних осередків в округах. Що стосується «Батьківщини», от ви помітили, в принципі, в всіх округах «Батьківщина», ну, якби набрала прохідний бал, це або друге, або третє місце в основному. Це свідчить про те, що партія все-таки має партійні осередки, вона працює не лише в місті Суми, не лише там, де в них є влада, ну, на місцевому рівні, так, а, власне, і розбудовує свою партію в районах. Для партійної системи і для держави це непогано, це гарно, значить, збирається інформація з назів, взаємодіють з виборцями, так, і, власне, таким чином, ніби партія свої, знаєте, такі корні пускає в... Ну, і це знову це свідченням того, що, ну, партія вже, скільки, 25 років, так, працює, в, якщо я не помиляюсь, біля 20 років, так, вона представлена в парламенті. Ось, що стосується опозиційної платформи «За життя», то тут дійсно специфіка спрацьовує. Традиційно північ області – це дуже сильні позиції. І дивно, знову ж таки, ну, дивно, не дивно, що от цей тренд не змінився. Він не змінився, все-таки частину електорату «Слуга народу» відтягнув від опозиційної, ну, від цієї політичної партії або від сукупності тих партій, тому що ми знаємо, що розкол відбувся в цій партії. Ось. Але все-таки є ядро, яке набирає досить великі досить високі відсотки, це там на друге місце. Це досить так небезпечно, особливо тих районів, які близько біля Росії, так, там взагалі питання безпеки стоїть, да, і наскільки це. Ласка, ваша думка, пане Юрію, стосовно цього, чому таке розподілення, опозиційна платформа «За життя» в двох округах? Це зрозуміло, якби 159-й, 160-й округ, близькість до Російської Федерації, ну, даного округу, і, в принципі, населення там, і... Це зрозуміло, чому вони проголосували за опозиційний блок чи опозиційну платформу «За життя». Фактично немає голосу, хоча на загальноукраїнському рівні він набирає прохідний бал, тут він не набирає, натомість Ляшко в цілому по Україні не набирає, а тут набирає. От, і зменшення все одно у Ляшка відбулось порівнянні з минулими виборами, і теж у об'єднання Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» теж у них зменшення відбулося, не дивлячись на це. Міський голова у нас від «Батьківщини», потім в Бурині від «Батьківщини», і все ж їм не вдалося отримати переконливу перемогу, хоча б там, незрозуміло, не 50%, а хоча б 25-30%. В них цього не вдалося. Якби висновки з минулих виборів, я так не бачив, щоб загалом зробили якісь висновки. От, і впевнений, що після цих виборів теж не будуть. Я маю в увазі висновки не виборця, а висновки партійного керівництва. Я зрозуміла. Пане Олексію, ваші оцінки, зокрема, стосовно радикальної партії Ляшка, я би хотіла цей момент обговорити. Чи можна говорити про те, що ця партія якось цікавить ті округи, де переважна більшість сільського населення, і натомість вони ігнорують, скажімо так, ігнорують аграрну партію, яка б мала би представляти їх інтереси в ідеалі? Ну, щодо аграрної партії, скажімо, там... До села стосується хіба що назва аграрної, оскільки, я думаю, люди на місцях це розуміють, що це партія все-таки великих власників цих земельних, власників земельного бізнесу, тому навряд чи селяни сприймають її як свою. Радикальна партія Ляшка на минулих виборах 2014 року дуже багато взяла на півдні Сумської області. По 162 округу вона, здається, там навіть другою була.
Це було так досить помітно, бо ну, осередок, це, де найбільше голосували за цю партію, це була Чернігівська область, там звідки родом Ляшко, і от таке було п'ятно, якби південь Сумської області, і вони не гранічать, тобто це було окремо. Це мене здивувало. Зараз я дивлюся, що не дивлячись на те, що рейтинг у них ну, досить високий, вище, ніж загалом по Україні, але все-таки підтримка дуже сильно упала, я думаю, в першу чергу за те, що, ну, так же, як і упала підтримка інших старих політичних партій. 5 років фракція була, результату як такого люди не побачили, тому відповідно розчарування. Стосовно опозиційної платформи «За життя», за них завжди голосують одні і ті ж регіони Сумської області. Це не змінюється вже останніх років 20. Це іде Путивський район, Есбудський, Ямпільський, частина Глухівського. Це райони, де говорять в основному російською мовою, де багато живе етнічних росіян. Тому ну, і ця ситуація не змінюється незалежно від того, хто у нас президент там, і хто у нас є лідером гонки. По Батьківщині, ну, Сумщина завжди підтримувала Батьківщину дуже, дуже високо, тобто вище середнього рівня. І зараз результат Батьківщини вище, ніж в середньому по Україні, не набагато, але там на пару процентів вище у нас по Сумській області. Але, звичайно, він набагато нижчий, ніж міг би бути, бо на їхнє поле зайшло «Слуга народу», яка якби забрала у них дуже багато виборців. Якщо говорити, скажімо так, про нові партії. Добре, «Слуга народу» вона зайшла добре. Чому в Сумську область не зайшов «Голос», якщо в Україні він зайшов, скажімо так, він проходить у парламент? Ласка, Андріана. Що специфічні технології, які використовуєте «Голос» під час виборчої кампанії, власне, ці технології не зовсім підходять нашому електорату. Ви бачили, що «Голос» майже не працював з телебаченням, так? Основні кошти, які він витрачав на виборчу кампанію, це в соцмережах, в інтернет, там, я не знаю, YouTube теж використовував канали. YouTube, ну, в основному інтернет, так, і різні канали інтернету. Якщо дивитися електорат Сумської області, то лише місто Суми, ну, там, шостка відносно, так, це міське населення, ну, такі значні, ну, Конотоп, так, один. Ну, але, знову ж таки, шостка Конотоп, це все рівно не так часто люди користуються, наприклад, Ютубом, так, як місто Суми частіше. Тому я вважаю, що тільки Суми відрізняються в області. І тому концерт в Сумах не подіяв. Так, так. Ну, мається на увазі, що, власне, «Голос», мабуть, і не працював на наш електорат. Більше він робив ставки на великі міста і на Західну Україну. Виходячи з програми, власне, що там прописувалося, да, це такі мегаполіси плюс Західна Україна, і вони там спрацювали. Пане Юрій, пане Олексію, ваша думка. «Голос» досить багато набрав саме на Галичині. Все-таки, ну, тамтешні люди Вакарчука сприймають своїм, як земляком, да. І на північній, на центральній Україні вони набрали менше. Ну і плюс, я думаю, що виборці поки що, у всякому разі, не бачили лідерів, партійних лідерів «Голосу» на місцевому рівні. Тобто не було якихось кандидатів, яких був, яких знаних, яких лідерів громадської думки не було. В списку, в прохідних частинах нікого із Сумської області, відповідно, ну, таке і мало ставлення виборців. Так, це мало впізнавані в список потрапляли. І взагалі, ну, мені здається, що «Голос», що «Слуга народу», вони якось і не займалися тим, щоб підвищувати впізнаваність тих людей, які йдуть в список. Ну, «Слуги народу» цього і не потрібно було просто робити. Просто з нуля підвищувати так, важко. Так, тому. Але «Голос» стратегія міг би хоча б підвищити. Стратегія Гросмана, чому тоді вона не зайшла? Також мало було агітації? При владі перебували. При владі. Да, з ними пов'язуються ці підвищення цін. Ну, я думаю, що додало негативу конфлікт, фактично публічний, який відбувся між Петром Порошенко та Гройсманом. Коли вони, ну, скажімо так, Порошенко там, в принципі, не звинувачував, от з Гройсмана була стратегія обрана, що йому не давали робити. Я думаю, що це теж зіграло для нього як негатив. Хоча, якби вони пішли разом, можливо, якби результати були от інші. Якби так, Гройсман пішов у «Солідарність». Це не математика. Ну, да. Але для «Голосу» теж, ну, якби за місяць фактично вони розпочали кампанію. Якби зараз президентом був Вакарчук, я думаю, зовсім були б інші результати. Да, там 50% би Вакарчук понабирав. Ну, тому і теж немає ніякої політичної сили в них. От, вона теж, можна сказати, будується. Тому що на місцях не знають. У радикальній партії у Ляшка так чи інакше все одно осередки є. І є якісь,
на загальноукраїнському рівні, там в Києві, які той же самий Ляшко, його депутати, яких там чули, я думаю, що продовжують чути. А Вакарчука фактично якби чують тільки Вакарчука. От, якихось інших, там перша п'ятірка його знову там притула, да, його там більше на Галичині, я думаю, більше за рахунок нього там рейтинги взяли. Все одно Порошенко, наприклад, його Європейська Солідарність, вона тут не займалася фактично якоюсь агітацією, особисто його не було. Він зрозумів по результатам, я так бачу, президентських виборів, що його більше Західна Україна і... Він там займався. Солідарність, Європейська солідарність є в наших країнах. Вона є, але саме його тут не було. Під час передвиборчої програми, якихось агітацій, його тут не було. Він був більше на Західній Україні. Там був присутній. Ну, він був там, де було більше його виборців. Да, там, тобто, де більше, там, щоб акумулювати. Рейтинг президентської партії тут дещо нижчий, ніж в середньому по Україні, тому, якби, я думаю... Да, їздити тут. Я думаю, ще соціально-економічні характеристики самого електорату, вони впливають на рівень підтримки тої чи іншої партії. Тобто, простіше, чим бідніші люди, тим вищий рівень підтримки популістських політичних сил. І от тому не варто порівнювати Сумську область або Східну Україну з Західною Україною. Все рівно рівень життя на Західній Україні дещо вищий, ніж в Сумській області. І тому, ну, от у нас таке часто я чую від експертів, від політиків про те, що у нас люди не такі, не так думають, так, але насправді в них ще базові потреби не задоволені. І поки ми в області не будуть у людей базові потреби ці задоволені, вони не почнуть думати про євроінтеграцію, вони не почнуть думати про якусь стратегію розвитку країни і так далі. Не тому, що вони дурні, а тому, що просто зараз у них зовсім інші пріоритети. Вижити, прокормити свою сім'ю, немає робочих місць, потрібно шукати, їхати на кордон. І та політична партія, яка намагається закрити, вибачте, да, оці їхні обіцянки, да, шляхаби, ну різними, да. Можливо, ці обіцянки будуть. Ми сьогодні не можемо, ну я, по крайній мірі, сьогодні не можу казати, так? Але от така простежується, що чим бідніші люди живуть, да, чим рівень достатку нижчий, тим вищий рівень буде підтримки там або радикальних політичних сил, або популістських політичних сил. І сприйняття цього гарного життя у людей, воно там не відповідає офіційним показникам ВВП. Да, там, наприклад, Гройсман доводив те, що за його правління ВВП підвищилось, там інфляція зменшилася. Кажуть, та ялки-палки, як вчора не було роботи, так і сьогодні немає. І тому зрозуміло, що якщо базові потреби, ну, от, не задоволені, то люди вірять тому і довіряють, і згодні за нього голосувати, хто їм обіцяє швидко стати заможними. От, не зрозуміло, як це можна зробити, але... Але пообіцяли, да, і швидко пообіцяв. Швидко, значить, будемо голосувати за нього. Добре, я би ще хотіла поговорити про результати саме за голосуванням нардепи, кандидати в нардепи. Інтриги не було, майже всюди пройшла «Слуга народу», кандидат від «Слуги народу». Але все ж таки я пропоную глядачам зараз ознайомитися з результатами голосування на 6 округах за нардепів від Сумської області. Будь ласка, дані сайту ЦВК, 14 година, результати. За попередніми даними ЦВК, на одномандатному виборчому окрузі номер 157 лідирує Тетяна Рябуха від «Слуги народу». Її підтримали 39,01% виборців. На другому місці самовисуванець Юрій Чмирь – 17,35%. На третьому – самовисуванець Олег Медуниця – 13,86%. На окрузі номер 158 голоси розподілилися наступним чином. Ігор Васильєв, «Слуга народу», 45,84%. Василь Лобода, ВО «Батьківщина», 15,51%. Віталій Жиленко, «Опозиційна платформа «За життя», 9,58%. На окрузі номер 159 Андрій Деркач, самовисування, 39,71%. Дмитро Шевченко, «Слуга народу», 23,51%. Володимир Зеленський, самовисування, 5,26%. На окрузі номер 160 Ігор Молоток, самовисування, 35,15%.
Тетяна Сахнюк, «Слуга народу» – 22,3%. Артем Семенихін, «Самовисування» – 17,92%. На окрузі номер 161 – Максим Гузенко, «Слуга народу» – 36,1%. Анатолій Кобзаренко, «Самовисування» – 20,55%. Віктор Ладуха, «ВО «Батьківщина» – 12,73%. На окрузі номер 162 – Микола Задорожній, «Слуга народу» – 36,51%. Іван Лозовий, «Самовисування» – 14,97%. Юрій Бова, «Сила людей» – 11,46%. Отже, такі результати маємо, як я вже говорила, це не було інтригою. Ваші оцінки, чому лише на двох округах не перемогла «Слуга народу» і чи не дивує результат Юрія Чмиря? Андріана. Ну, мені здається, от інтрига була якраз от в тих округах, де залишилися попередні депутати, ну, по попереднім результатам. Які там постійно. Так. Власне, там і була інтрига, зможуть чи не зможуть. І ми от, коли обговорювали технології, обговорювали, як там, які кандидати йдуть по цим округам, ми бачили, що, наприклад, на окрузі Деркача дуже велика кількість саме технічних кандидатів. І дійсно вони спрацювали. Тобто виходить так, що технології, політичні виборчі технології, вони можуть спрацювати, переломити ситуацію, тренд переломити. Ось. Плюс оцей наявність такого ядра, стабільного ядра у депутата. Власне, якраз і Молоток, і Деркач показали, що в них є свої виборці, які у будь-якому разі прийдуть і проголосують саме за них. І плюс ще підключили технології виборчі і спрацювали. Ну, мені в цьому плані дуже цікаво було спостерігати за цими. Стосовно Юрія Чмиря, що можете додати? Стосовно Юрія Чмиря, ось поки йшов ролик, ми обговорювали між собою, казали, мабуть, буде якісь віди у цього кандидата на наступні місцеві виборчі кампанії. Ось, мені здається, тут його конкурент десь підсилив позицію Чмиря. Мені здається, сам Медуниця, ну, його формат роботи на цих виборах, ну, подивіться, насправді вони якось дуже однакову виборчу кампанію проводили. Що той розповідав, що він там построїв, побудував за свою каденцію, які школи, які там, да? Що Медуниця вибрав цю технологію. Насправді для пана Олега взагалі не було природньо, мені було дуже дивно, чому саме такі технології він використовує. Чого він йде на поле, вибачте, Чмиря. Да? І плюс, от дуже поширювалися проти кампанії, антикампанія проти Чмиря. Мені теж здається, що це навпаки спрацювало на його користь. Тут швидше не його заслуга, великий певний відсоток додали йому його конкуренти. Пане Юрію, маєте що додати? Ну, знаєте, от результати порівняння виборів за партії і порівняння вибори за конкретного кандидата, який йде по мажоритарному округу. Я думаю, тут багато є для роздуму саме і соціологів, і політтехнологів, чому саме так відбулось. Навіть ті кандидати від «Слуги народу», які йдуть по мажоритарному округу, вони набрали менший відсоток, ніж в цілому партія. І отут цікаво, якби, з чого виходив виборець, коли одночасно голосує за партію «Слуга народу», але при цьому обирає зовсім іншого кандидата-мажоритарника. Плюс, я думаю, по місту Суми кандидати, які йшли, той же самий Чмир, якби бачив по соціології, яку, я думаю, вони проводили для себе, який може бути в нього результат. І питання було в тому, хто саме займе друге місце. Фактично з заділом на місцеву кампанію. Тому що всі кажуть, що восени будуть вибори місцеві. Тобто будуть обирати міського голову та депутатів місцевої ради. І питання було в тому, хто займе друге місце. Але все може помінятися дуже кардинально через те, що президент, він вже під час виборчої кампанії анонсував про те, що є закон, доповнення до закону про діючого закону про люстрацію, за яким передбачено, що діючі міські голів –
депутати місцевих рад, вони не зможуть йти на вибори місцеві. Тобто вони підпадати будуть під люстрацію. І виходить так, що Юрій Павлович Мир, який є депутатом Сумської обласної ради, він не зможе балотуватися взагалі. Діючий міський голова теж не зможе балотуватися. І тому якби не зрозуміло, навіщо. Да, всі кажуть, що ніколи такого закону не приймуть. Ну, в принципі, чого такого закону не прийняти, якщо завдяки такому закону саме «Слуга народу» зможе дійсно отримати більшість в місцевих радах. Голос теж зможе отримати. Вчителів молодших класів в Сумах багато, тобто можна сформувати цілу міську раду. Ну, от голос може, так. І голос, тобто отримують партія, от 160-й округ і 159-й округ, да, тут взагалі не зрозуміло, да, там 50% набирає «Слуга народу» партія, а народні депутати проходять, скажімо так, людина, яка... Якщо порахувати всіх кандидатів, які нібито йшли від «Слуги народу», кандидата Володимира Зеленського, і все це посумувати, то оці технічні кандидати відібрали там порядка 10%. Да, по 159-му. Да. По 160-му теж був технічний кандидат. Технічний один, але там молоток. В принципі, він займався не тільки виборчою кампанією, якщо подивитись навіть Фейсбук його, то видно, що на протязі там каденції своїй він системно працює на своєму округу. От. В той же час, скажімо так, треба віддати належне Деркачу. Він доволі фахова людина, з 98-го року народний депутат. Він відчуває фактично, що в нього за виборець є, вміє з ним працювати. З цим виборцем, якихось суттєвих порушень взагалі не було зі сторони поліції. Навпаки, там сказали, по шостці відбулося підписані ці протоколи вже з підписами голови та членів дільничної виборчої комісії. І, в принципі, якби оці підписані вже протоколи могли б спрацювати, тому що ніхто, якби, можливо, і не знав до кінця, який буде результат. В минулого разу порівнянням було, що різниця десь 600 голосів була між першим та другим місцем. Достатньо і саме... один протокол переписати в ОВК і зовсім І все змінюється. Да, зрозуміло, якби інший кандидат, який там програв, він може оскаржити результати і можна банально достати і перерахувати, але минулого разу такого не відбулося в Равнах. Тому якби я думаю, що робили різні технології, але для вивчення, які технології застосовувалися за результатами цих виборів, я думаю, навіть у нас по Сумській області дуже буде багато роботи, щоб проаналізувати фактично, на яких емоціях зіграли кандидати. Але вже наступні вибори, на жаль, до Верховної Ради вже не передбачають прямо так мажоритарки. Але я думаю, при наявності більшості в парламенті, а якщо ще сюди підтягнеться голос, те, що на сьогоднішній день було там запропоновано їм, то можливість буде сформувати конституційну більшість. А це вже дасть змогу змінити Конституцію. У нас, в принципі, всі парламенти, які приходять, всі депутати, вони намагаються змінити Конституцію. І вже ж є розмови про те, що буде двохпалатний парламент. І друга палата, чи вона буде перша, вона буде за рахунок якраз представників регіонів. От, фактично тих же самих мажоритарників. Тобто, вроді, пообіцяли відкриті списки, да, окей, але вони будуть в першій палаті парламенту. Тепер ще буде друга палата парламенту. Ну, поки що це ми так думаємо, це не значить, що воно так буде. Тобто далі час покаже, все ж таки, Олексію, ваші думки стосовно трьох кандидатів, про яких говорили. Це Молоток, Деркач і Чмир. Чи були неочікуваними для вас, саме для вас, результати їх? Я слідкував дуже за цими округами, особливо за 159-м округом. Мені було цікаво, наскільки спрацюють технології, які там вже застосовані, чи працює, чи не працює. Да, секрет перемоги... По-перше, там в системній роботі обидва кандидати регулярно бували в округах, регулярно там протягом каденції, не лише перед виборами, регулярно працювали. Друге, я думаю, що ці кандидати попрацювали щодо того, що проти них висунули від президентської партії не надто відомих в окрузі людей. Тобто, коли по округу Шостка-Конотоп висувається
ну, молода дівчина із Сум, невідома нікому, то можна було знайти таку саму молоду дівчину хоча б із шостки. І це б уже значно більший було відсоток. Я думаю, таким чином, ну, думаю, що ці кандидати попрацювали щодо того, що... По 159-му що... І по 159-му було висунуто, було цілий пул технологій застосовано, тобто був висунутий кандидат Володимир Зеленський, щоб відібрати частину голосів, які за силу Зеленського будуть голосувати. Було два кандидата від ПП «Слуга народу», приватного підприємства «Слуга народу», і навіть один із них був абсолютним тескою реального кандидата Шевченко Дмитро Станіславович. Тобто абсолютно теска, що той політична партія «Слуга народу», це і ПП «Слуга народу». І в сумі вони відібрали дуже багато. І плюс задача одного із кандидатів псевдо від «Слуги народу» була знижувати рейтинг реального, тобто він постійно з його критикою виступав. Я думаю, що це все сукупності і дало результат. Я ще хотів би доповнити, от результат роботи, як люди оцінювали результат роботи кандидата. Наприклад, у Ігоря Молотка, як у діючого депутата Верховної Ради, оцінили результат його роботи на окрузі, як під час його каденції, так і під час предвиборчої діяльності. А от по окрузі, там, де Охтирка, Тростянець, Лебедин, Юрій Бови, от, всі знають про те, який він міський голова, який розвиток відбувається Тростянця і створений там ОТГ. Тим не менше, да, він третє місце там зайняв. Ну, там є певна специфіка цього округу. Округ складається з кількох, ну, тобто з трьох міст, які принципово голосують за своїх. Я дивився карту дільниць по минулих виборах, 2014 році. Мене просто вразило, там чітко по кордонам районів. Тобто Лебединський район на всіх дільницях Бухарєв перемагає, Тростянецький район там за свого кандидата, Охтирка за свого, Охтирський район за свого. І це все чітко по межам районів, практично без відступу. Але ж він намагався донести, тобто, що дивіться, він гарний, в Охтирці працює. В Охтирці знають, що в Тростянці чудовий мер. Але є якась охтирська гордість, яка не дозволить їм голосувати за... Це ж якийсь Тростянець, це ж пригород Охтирки. Ми будемо краще за свого, хай і за гіршого. Буде цікаво подивитися розподіл по дільницям. Я впевнений, що знову буде щось схоже таке. І, в принципі, у нас і округ 160 і 159, він специфічний, всі ці округи. Вони нарізані, це досить штучні округи. Мені цікаво, під наступні вибори буде перерозподіл. Ну, насправді потрібно. Потрібно якось по-іншому. 159-й, він самий менший по кількості виборців, 159-й, він самий найменший в області по кількості виборців. І там... найбільший складний. Найбільший, а 157-й найбільший фактично за кількості виборців, але територіально якби менший, ніж той же самий 157. 157-й по-іншому не наріжеш, є місто Суми, тобто в будь-якому разі мав бути міський округ. Да? А от те, що в нас на півночі твориться, коли... ну, нарізані ці два міста разом лише для того, щоб набрати мінімальну кількість округа з центром в Глухові, хоча абсолютно логічно було пополам поділити, зробити один округ з центром в Шостці, один з центром в Конотопі. Але, до речі, це теж технологія, і це таке справжнє мистецтво, правильно спланувати округ, щоб, власне, виграв той кандидат, який потрібен. Свого часу певні кандидати, я думаю, добилися цього, і вони тепер впевнено перемагають на кожних виборах. Ну, певний кандидат, який з 98-го року там і перемагає. Так. Якщо мажоритарки не буде, то вже нічого різати не треба буде. А якщо буде оцей там палатний парламент, то буде вже від області. Ну, там від області 5, наприклад. Адміністративна реформа ще в процесі, тому тут не зрозуміло, від якої області. Від якої області, так. Як область все буде ж таки проходити. Ми ще будемо в подальшому обговорювати результати саме по мажоритарникам. Це на цьому тижні однозначно відбудеться, уже будуть точні результати. Але ж я ще хотіла б обговорити момент голосування за кордоном. Власне, ЦВК опрацювала вже 100% голосів, вони розділилися наступним чином. Перемогла Європейська Солідарність за кордоном, це майже 30% виборців. Слуга народу набрала 28%, тобто це друге місце. Голос 19%, від 4 до 2% набрали партія Шарія, Свобода, Опозиційна платформа За життя, Сила і Честь, а також Батьківщина. Ми окремо зв'язалися з Уляною Дрючковою, вона зараз знаходиться в Ізраїлі і була, власне, членом виборчої комісії у Тель-Авіві. Як там голосували, які були настрої у місцевого населення, вірніше, у українців, які там зараз знаходяться? Дивимося і повертаємося до обговорення.
Голосування у нас почалося на дільниці в Тель-Авіві без жодних затримок, без проблем, і пройшов в принципі весь виборчий день. Єдине порушення, яке було зафіксовано, це, мабуть, прізвище одного із виборців було некоректно записано, і це виправилось прямо там, і людина змогла проголосувати. По нашій дільниці результати такі: перемогла партія «Слуга народу», друге місце за «Європейською солідарністю», третє місце «Голос» і четверте неочікувана партія «Шарія». Чому кажу неочікувано? Тому що дуже багато людей, які були і працювали навіть на виборчій дільниці, не знали, що це за партія і хто такий Шарій, власне. За життя у нас це п'ята позиція разом із «Свободою». Кардинально різні, але «Опоблок» взагалі там останній десь. На жаль, активності ми не побачили, активність була дуже низька. Далі я маю на увазі весь день. З 14 тисяч людей, які зареєстровані на виборчій дільниці в Тель-Авіві, прийшло проголосувати 182 людини. Є така історія, яку я ще чула від багатьох тих, хто живе тут, українців, маю на увазі, які тимчасово або на довший строк проживають в Ізраїлі. Вони не зовсім розуміють, що наразі відбувається в Україні, чому народ після Майдану так кардинально міняє свої якісь вектори, так, і дуже багато людей мені особисто говорили і, в принципі, кажуть, що нехай ті, хто там живуть, вирішують долю України, в якій вони живуть. Власне, я планувала обговорити ще питання, як голосували за кордоном, чому відрізняється від загальноукраїнських показників, але часу у нас, на жаль, не вистачає. Я би хотіла почути ваші загальні враження, яких конфігурацій чекати найближчим часом, оскільки вже є заяви від «Слуги народу», що вони пропонують «Голосу» піти з ними в коаліцію. Тим не менше, від «Голосу» немає однозначної відповіді. Єдине, що прозвучало – «Голос» не піде в коаліцію із проросійськими силами. Ваші очікування, які конфігурації чекають на Україну? Будь ласка, пане Юрію. Знаєте, тут відповідальність йти в коаліцію. В принципі, «Слуга народу» може самостійно сформувати цю коаліцію, самостійно бути, сформувати всі органи влади, які на сьогоднішній день, заповнити їх кадрово і відповідати за це. Разом іти ще з «Голосу» треба брати відповідальність вже на себе. І буде дуже цікаво подивитися, але я б хотів би, знаєте, щоб під час цього тижня ті кандидати, мажоритарники, які виграли 157-й, 158-й округ в місті Суми, да, щоб от вони прийшли в студію і розповіли про те, що буде, от, що вони будуть підтримувати. От, хотілося б там до виборів їх не чули, от, почути їх після виборів. І, знаєте, власне, хочеться, щоб відбулися якісь зміни, зрозуміло. Але, знаєте, от слово «реформи», воно вже дуже сильно має такий негативний підтекст. От, щоб відбувалися якісь зміни, які дійсно зможуть задовільнити базові потреби виборців, для того, щоб на наступних виборах вже підход виборця до обрання кандидатів, політичних цих діячів, зовсім інший був спосіб обрання. Тобто думали не через те, що от хочемо їсти, треба робота, а вже якби підходили більш виважено до обрання. Власне, до кандидатів, які наразі, за попередніми оцінками, лідирують, з досвіду виборчого округу співбесід, жоден із них до нас не прийшов. Пане Олексію, ваші очікування конфігурації? Очікування конфігурації, в принципі, дійсно, партії Зеленського абсолютно не потрібно вже ні з ким домовлятися, бо домовлятися – це треба комусь щось пропонувати, посади якісь. А так у них є більшість, є своя. Вони можуть запропонувати «Голосу» іти до них в коаліцію і голосувати разом з ними, але, я думаю, вони їм просто нічого не запропонують натомість. Тобто, якщо хочете, діліть з нами відповідальність, але посад ми вам не дамо, бо у нас і своїх голосів вистачає. Тут, чи потрібно це «Голосу», звичайно. Я би хотів звернути увагу і виборців усіх на те, щоб всі розуміли, що повна відповідальність за країну зараз на одній політичній силі, на силі «Слуга народу», на Зеленському. І уже тепер ні на кого кивати, що
Верховна Рада не дає, там, чи попередники, там щось це. Все, на них повна відповідальність. У них і виконавча, і законодавча гілки влади. Якщо тепер в Україні буде відбуватися щось, що вам не подобається, то розумійте, хто це робить, якби, хто відповідає за Україну. Дякую. Андріано. Я цілком розумію логіку зараз партії «Слуга народу», яка пропонує, хоча і бачать, і розуміють, що вони зараз одноосібну владу можуть взяти в руки і управляти, але вони пропонують коаліцію саме несистемним політичним партіям, ну, типу «Голосу», але ви бачите, вони не виходять з пропозицією до «Батьківщини» або іншої політичної партії, а лише до тих, хто раніше до того не був в політиці. Це тому, щоб показати, що, власне, ми не намагаємося узурпувати владу, ми готові ділитися з владою. Ну, оце таке... Це щоб показати, да, чи це щоб насправді? Це щоб показати. Я не можу сказати, що насправді, бо ми не знаємо. Політика – це айсберг, і ми бачимо лише маленьку частину цього айсбергу. Але демонстрація цього є, і це правильні, ну, такі меседжі правильні, да? Тобто ми не хочемо в своїх руках лише це. Чи потрібно це «Голосу»? Велике питання, тому що насправді електорат «Голосу» зовсім інший. Ми бачили, це Західна Україна, це люди, які, ну, якби трішки в них інші пріоритети стосовно там і національної політики, да, і там економіки і так далі. Тому я не впевнена, що «Голос» погодиться на цю коаліцію, адже це може не лише зменшити їх рейтинг вже на старті, але це може взагалі призвести до ситуації, як було, наприклад, у Кличка з партією «Удар», який, ну, просто асимілювався в свого часу там в партію. Так, те саме у Гройсмана. Дякую. На жаль, час вичерпано. Я вдячна вам за вашу присутність у цій студії. Це була програма «Тема дня». Для вас в студії працювала Крістіна Шлек. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом голосування, підрахунку голосів, вірніше. І обов'язково вам все покажемо і все розкажемо. Не перемикайтеся.